Чемпіонат України з пауерліфтингу у Луцьку. Уже втретє обласний центр Волині приймає спортсменів у себе. Цьогоріч змагаються як чоловіки, так і жінки різного віку. Серед них найкращі майстри штанги, ветерани і підлітки, для яких це перші змагання. Олександр приїхав із Донецька, йому 16, але каже, що займається пауерліфтингом вже кілька років. Я ще вперше в Україні, на українських соревнованнях. Я не чекав, що іменно такі люди будуть сильні. Мені подобається. Місцеві спортсмени вже неодноразово здобували золото у світових чемпіонатах. Нині головні претенденти на перемогу у всеукраїнському. Можна назвати лідерами цьогорічних чемпіонів Європи серед юніорів та чемпіонку світу серед юніорок Гронович Оксану та Здробилка Станіслава. Змагання триватимуть з 15 по 21 вересня у спорткомплексі Східноєвропейського університету. Переможці матимуть можливість виступати на світових першостях. Результатами цих соревновань будуть відобрані збірні команди України, і в наступному році ці спортсмени будуть представлені в составі збірних команд на чемпіонатах Європи і світу. Визначатимуть переможців наприкінці кожного дня змагань. Крім медалей та грамот, чемпіони отримають і грошові нагороди.